Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про урбаністичну ініціативу архітекторів «Концепція просторового розвитку міста Дніпра». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідувач кафедри основ архітектури при Дніпровської державної академії будівництва та архітектури Іван Ревський, члени правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки архітекторів України Сергій Філімонов та Наталія Кашири. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, що з собою представляє ваша урбаністична ініціатива, в чому суть і взагалі як виникла ідея? Пані Наталю. Ідея виникла на початку війни, коли перша зустріч відбулася в середині травня. Тому що спершу взимку, там і на початку весни, спочатку, звісно, всі там, що називається, тушили пожежу, тому що волонтерили активно і так далі, але потім вже ми зібралися і спробували разом зрозуміти, яку професійну підтримку можемо ми зробити, тому що кожен з нас сильний в тому, в чому він є професіонал, і ми намагалися сформулювати таку ініціативу, яка б могла бути корисною для нашого міста, оскільки архітектура взагалі, вона дуже реагує на те, щоб створювати, не те, щоб щось руйнувати. Тому, звичайно, ми б казали, якими напрямками, обговорювали, які напрямки після перемоги, після там зупинення активних бойових дій ми могли б рухатися. І основне питання було до нас, до самих, тому що ми всі тут живемо, і ми, окрім там професійної діяльності, все ж користуємося цим містом. І у нас у всіх було питання, чому наші сусіди вважають, що ми тотожні, що ми такі ж самі, як вони. Звичайно, це там російська мова, там може схожі там якісь культурні аспекти, але всередині за ці 30 років незалежності ми всередині від них відокремилися, а візуально і по парадигмі містобудування, там тенденцій таких, які майже не було в наших регіонах, там порівняно з західними, ми для суспільства і відповідно до сусіда виглядали, що ми реально тотожні. І тому ми намагалися напрацювати базові цінності, на яких можна спиратися і які потрібно транслювати суспільству, іншим професіоналам, які там, наприклад, не є членами спілки, щодо тих цінностей, які більше вже в процесі аналітики, і ми там ці там 2 роки працювали, зустрічалися, обговорювали з іншими професіоналами з інших сфер, і ми зрозуміли, що ми більше стотожні з європейською спільнотою, аніж з російськими там сусідами з пострадянських країн. Тобто основна ціль була розпозиціонуватися. Це запоздала тема, по ідеї, треба було дуже давно, як тільки государство України образувалось. Відокремитись. Так. Советская парадигма градостроитель, она просто изжила себя. Изжила еще до конца СССР, закончила существование. Там во главе стояла функциональная человек, как придаток там, промышленности, его перемещение дом-работа и какая-то простенькая диаграмма. Но уже даже при распаде СССР уже изъята была эта смысловая составляющая промышленности, разлагались. То есть пустая форма продолжала двигаться, наполняя нашу градостроительную документацию бывшего СССР, России, СССР, Украины, оно уже было ни о чем. Зарубежье уже тогда пересматривало свои позиции в человекоориентированных парадигмах, но мы продолжали двигаться и вот до настоящего момента. Перед войной какие-то действия мы более, конечно, интенсивно начинали посматривать, что-то не так, почему мы тут в оковах, скажем так, этого всего старого. Но это повод война как раз более четко определиться, мы с кем. З тим лагерем або в Європу йдемо. От коли ви зібралися саме навесні, ви зазначили, до яких рішень ви прийшли тут, про які напрямки роботи йшлося і до чого дійшли? Спочатку ми думали, як це просторово вирішити. Тобто зразу, коли там мріється або міркується, якось більш предметно. Але потім всіх у нас різний досвід проєктування, реалізації об'єктів. Хтось займається там містобудівними, такими досить комплексними там роботами, хтось більш теоретично, хтось практично, хтось в центрі, хтось там на житлових масивах, хтось на периферії, хтось елітне житло.
житло там або комплекси, хтось ну, масове. Тому ми зрозуміли, що спочатку треба зробити оце єдину площину ціннісних базису ціннісного. Він якби не сам народжується і з ним не ходять, ну якби апріорі розуміючи його. У нас настільки різний досвід, крім того, наприклад, там хтось у нас ну більше свій такий досвід наробляв із радянського періоду. В нього інші, ну, в тих людей інші цінності установки теж. І нам у нас таке дуже активне політичне життя, ну, в Україні так склалося. Тобто ми не європейці в аспекті того, що там століттями рухається в одному напрямку якби розвиток суспільства, і вони ну, і фахівцям це обговорювати не треба, бо вони виросли на цих базисах, на ці цінності вони не змінювалися. А у нас із-за те, що і економічна, ну, взагалі життя, то соціалізм, капіталізм, це різні парадигми життя економіки ну, кожного з нас і країни в цілому, тому нам потрібно було спочатку зрозуміти, що для нас, ну, спочатку в середовищі ну, фаховому, тобто архітектори, що для нас є цінним? Для нас є цінним там, пішохідні зв'язки чи машина, ну, там, американський да, так, досвід, там, американська мрія, коли там, живеш за, чи в приватному будинку за межами та міста, їздиш на бо. Або ми хочемо мати європейське там, по типу там, скандинавських країн, там, де 40 кілометрів пішохідного центру є. Тобто такі, спочатку це така формування понятійних аспектів, які вкладаються вже в практичну площину. І ось на цьому, ну і взагалі то, якби ми теж там ну, читаємо, да, там, з цими тенденціями і ну, стикаємося, і їздимо, дивимося і сучасного урбаністики, тобто це навіть на містобудування, правильно казати, урбаністики, то тут важливий процес сам. Це ну, не вже декларування якихось кимось зроблених результатів, а саме, щоб от низина ініціатива, і ми себе вважаємо ну, низина ініціатива, бо це не є якось програмою, що нам там зверху було ну, надано там якесь завдання, щось там розробити, а ми якби як користувачі, ну, це якби наша ну, така внутрішній позов зробити місто кращим, він спонукав нас зустрітися і сформувати такий актив, який би потім вже доєднував до себе і органи, ну, такі вже, так сказати, керівництва там і так далі, і міста, потім, може, є такі і в, ну, там, законопроекти, які теж в цьому рухаються напрямку, там, містобудівний кодекс, наприклад. Ми бачимо, що ці ниточки, вони є, вони просто не з'єднані. І як в активному громадянському суспільстві, яке в нас тільки зароджується, ініціативи йдуть знизу. От ми хочемо бути ну, тим, якби, костяком, таким рушієм, да, спочатку почнемо з себе, ну, якби, от, з архітекторів. Ми маємо спроможність, на щастя, там, і умови ну, там, більш-менш такого мирно, в мирних умовах, там, хоча ми дуже близько там, до всіх цих дій наша область, і не так вже далеко місто, але ми маємо цю можливість, і ми повинні нею скористуватися, щоб об'єднуватися і залучати інших фахівців з інших сфер до нашої ініціативи. Тому цей саме процес, не просто результат, а процес. І ми тут важливо, що завтрашній захід – це більше про процес. Тобто ми не виходимо з якимись вже наробками, там, от, ну, там, нас запитували, або, чи у вас будуть типу, схеми, ну, будемо, типу, які будете та, втілювати вже, в життя. Ні, в нас завтра такого не буде, тому що спочатку треба домовитись усім нам, куди ми хочемо рухатися. І це спроба такого діалогу без висновків. Ми ні до чого не схиляємо, у нас ну, немає там, ніякого там, за спиною якихось там коварних планів. Ми хочемо почути і бути почутими. І хочемо, щоб люди, які завтра прийдуть, ну, окрім фахових, там, яких ми там, дуже хотіли побачити, в тому числі керівництво ну, адміністративне нашого міста, але і тих громадян, які прийдуть, що це ну, скоріше не про критику, а давайте сумісно помріємо, яким ви бачите ваше місто, ну, наше місто.
От ми якби ті наші якби мрії і цілі ціннісні, ми їх якби сформували як професіонали. Може, і ми ну дуже будемо раді, що ми почуємо якісь або доповнення, або ну як це ж діалог. Це буде начало діалогу, але тим не менше вектори движення, які ми для себе вже на базі ну, года роботи викристалізували направлення, які нам показались уместними, ми їх ізложимо. Ну, дійсно, це начало пути, поэтому дальше это надо обговаривать, примерять до конкретной ситуации, потому что не все. Есть рецептура, но вот применение ее... Як саме застосувати да. Це все на ділі, на практиці. Пане Іване, про історико-архітектурні моменти хочеться від вас почути трошки в рамках цієї концепції. В рамках цієї концепції, знову ж таки, повертаючись до наших перших зустрічей, коли ми буквально на першій зустрічі ми зібралися в Головному архітектурно-планувальному управлінні і почали розмірковувати, з чого стартувати. Тоді не було ще в планах створення якоїсь концепції. До цього ми прийшли пізніше. Спочатку ми зібралися, сіли і спитали одне одного, чого, як ви бачите наш подальший розвиток нашої архітектурної спільноти, архітектури, містобудування нашого міста, що вас бентежить. Тобто таке, знаєте, коло довіри. І кожний архітектор висловив свої думки. І коли до мене дійшла черга, я перше, що в мене думка, яка була, я висловив її, що перестаньте сприймати нашу спадщину архітектурну містобудівну як гальмо. Наша архітектурна містобудівна спадщина має сприйматися як фактор розвитку. Це загальносвітова така тенденція. І знову ж таки, як показав досвід спілкування з іноземними колегами, всі одностайно саме на таких позиціях знаходяться. Дійсно, як люблять казати критики, ми не Вінна, Відень, ми не Львів, але в нас своя архітектура, своя архітектурна містобудівна спадщина, дуже багата спадщина, дуже цікаве поєднання і регулярного планування, і різних архітектурних стилів, і козацька доба, в нас козацькі корені дуже сильно представлені, згадаємо готель «Україна», так, який, до речі, зараз є проєкт відновлення, реставраційного відновлення первісного вигляду, як, коли він був ще відомий як будинок Рінникова. І загалом дуже цікава спадщина різних періодів. На щастя, почалися процеси роботи з пам'ятками. Ось я згадав проєкт по відновленню в первісному вигляді будинку Хрінникова. Є також проєкт реставрації будинку Помаранця, відомий вулиця Харківська, 6. Біля Мост-Сіті всі добре знають цю будівлю. Троїцька 5 декілька років назад була відреставрована, ну, в тому чи іншому вигляді, але все ж таки значно краще, ніж це було раніше. Тому в нас є приклади відновлення архітектурної містобудівної спадщини. Проте, на жаль, це не головна тенденція. Головна тенденція, що ми, на жаль, дуже часто втрачаємо нашу спадщину. І ось, до речі, коли ми на цих зустрічах свої думки висловлювали, то я сказав, що, як показала практика наших значно більш постраждалих міст, то нам зруйнують нашу спадщину і без нас. То давайте ми хоча б на нашому професійному рівні будемо робити все, щоб запобігати руйнації спадщини, як пам'яток архітектури, так і значної рядової історичної забудови. І всі проєкти, які зараз у нас в місті проєктуються, практично всі, якщо вони торкаються історичної спадщини, ну, як ми знаємо, якщо пам'ятки, там є певні законодавчі там особливості, але навіть якщо це рядова або значна історична забудова, то її вписують в сучасну забудову. На жаль. І зараз йде тенденція до того, що якщо навіть рядова історична будівля в фізичному стані, вона в поганому, її будуть або відновлювати, або перекладати там в існуючих параметрах якось. Тобто, ну, на щастя, ми трішечки вже починаємо рухатися більш активно в цьому напрямку, саме збереження архітектурної містобудівної спадщини. Причому кожен з таких, чого консультуємося ми завтра або зараз, що не візьме, це гігантський пласт інформації, яка, ну, от завтра концепції ми не зможемо зложити все, там, який аспект не візьмісь. Навіть ви ще затронули спадщину,
Так ми самі, наше государство, на більші вороги цієї спадщини, чим хто би то ні було. Тому що на законодавчому рівні не робляться адекватні шаги, механізми, які є в Європі. Ми вимушені були зараз це вивчити, ми розуміємо, як робити це треба і як не треба. Наш путь, нашого законодавства – це постійна руйнація цього. І тому наголошуємо ще раз на важливості так, цієї концепції. Вже завтра відбудеться презентація проєкту. Анонсуйте, будь ласка, де, коли і о котрій. І ми знаємо, що там будуть іноземні гості. Розкажіть, будь ласка, пані Наталі. Так, захід відбудеться завтра, 16 січня, у будинку архітектора за адресою Грушевського 1. О 17:30 початок. І в регламенті також ми анонсували доповіді, ну або як фідбек, тобто зворотній зв'язок стосовно цієї роботи нашої ініціативи від зарубіжних закордонних професіоналів. Ми сподіваємося на наших поплічників активних. Це представник Шведської асоціації архітекторів Пермікель. Він якраз ми хочемо податись. Є грантова платформа, де розглядаються 24 пілотні проєкти, і ми подались на такий один з таких проєктів, один з 24, заявку щодо збереження культурної спадщини в рамках відбудови України. І ми з цією ініціативою, концепцією просторового розвитку в аспекті роботи зі спадщиною хочемо податись, подаємось вже, подались до цього проєкту «Юрехеріт», і завтра нам розкаже пан Пермікель трошки про його відчуття від роботи, його аспекти, тому що наше місто є нетрадиційним і нелегким для розуміння для європейців, тому що середній там розмір міста там 500-600 тисяч мешканців, і звичайно немає такої гігантів там промислових в роботі, в досвіді роботи з містами. А у нас мільйонник, у нас промисловість, яка якби не працює, а чи потрібно, щоб вона працювала чи ні, в якій кількості, а це все залежить і ще впливає на екологію, на стійкий розвиток, який теж чітко взаємодіє з екологією, а якби наші промисловості, вони є шкідливими з точки зору екології. Тому ці всі питання, вони незрозумілі і іноземцям теж. От про це я думаю, що буде про це, тому що вони з нами в цій площині багато спілкуються. І другий спікер, він не 100% підтвердив свою участь, але сказав, що буде. Це представник, або рушійна сила така в особистості Фулка Треферса, це голландський, нідерландський урбаніст, який є і представником Розквіту, це урбаністична коаліція, яка утворилась теж під час війни для викликів воєнних для всієї України. Вони мають грантові теж програми і розподіляють ці програми по різним містам. І їх цікавить Дніпро, тому що ми є вже наразі східним містом зі своєю специфікою, і ми проводили тут зустрічі багато з Треферсом, з Фулко. Тут він там 4 рази приїжджав. Ми були на стадії вже таких більш конкретних там підпису меморандуму, але він не стався поки що. Ми сподіваємося, що можливо завтра все і відбудеться. Тримаємо. Работа в любом случае предоставлена на многих зарубежных площадках. Мы ищем партнерства и помощи, потому что ощущение, что сами не справимся. Хотя чем дальше, тем больше ощущение, что уже может быть и сами. Но чем дальше, тем міцніше відчувається, що стоїмо на ногах. У нашій студії присутні журналісти. Будь ласка, представтесь і ваше запитання. Доброго ранку, наше місто. Підкажіть, в чому саме пропозиція вашої концепції? Тому що взагалі такі фрази звучали, але ж що ви пропонуєте? Як ви бачите після нашої перемоги, який буде Дніпро? А от ви приходите завтра, в двох словах не скажеш, тому що не візьми там. Спочатку ми не пропонуємо, ми пропонуємо сумісно зробити цей план розвитку. Тобто ми пропонуємо усім, хто прийде, подумати, а не просто послухати разом з нами. Тобто стати активним юзувачем, тобто користувачем міста.
і зрозуміти, що від кожного з нас залежить тим, яким буде місто. І ми представимо завтра ті вектора, ну, куди б ми хотіли спрямувати місто. Ну там багато аспектів, так. Але таких от прям от на цьому, в цьому районі будуть там три будинки, і вони будуть пофарбовані в зелений колір, такого ну, не буде завтра. Поки це на стадії процесу роботи, так і втілення загальних ідей і планів на майбутнє. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про урбаністичну ініціативу архітекторів «Концепція просторового розвитку міста Дніпра». Завтра відбудеться презентація проєкту. Вхід вільний? Запрошуються звичайно, всі. Так, звичайно, приходьте. В гостях нашої студії були завідувач кафедри основ архітектури при Дніпровської державної академії будівництва та архітектури Іван Раєвський, члени правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки архітекторів України Сергій Філімонов та Наталія Каширіна. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.